Петро Порошенко сьогодні з'явився на допит в СБУ у статусі свідка. Він фігурує у кримінальному провадженні щодо Тараса Козака та Віктора Медведчука. Їм, нагадаю, закидають державну зраду. У Службі безпеки України повідомляють, що Порошенка допитують для всебічного вивчення обставин справи. Народний депутат спілкувався зі слідчими 3 години, а коли вийшов, повідомив, що сам був ініціатором цієї зустрічі і обіцяв пояснити, чому Україна купувала вугілля в Росії у 2014-2015 роках. В умовах окупації Донбасу, де знаходилося 90% українського вугілля, українського антрациту, ми вимушені були купляти вугілля в Росії, завозити з державних шахт. Наш уряд і наш Мінтоп завозити вугілля для забезпечення функціонування половини України в умовах абсолютно пустих вугільних складів. І ми можемо пояснити, чому тоді ми вимушені були купляти електричну енергію в умовах віялових відключень.